Рубрика «Я готую» повернулася, і ось пельмені наші. Вони чекаємо, поки вони зваряться. Їх треба прикрити кришкою, напевно, чи ні. Мій помічник мені допомагає трохи. Пельменчик маленький. Ну, зараз ми попробуємо пельменчик. Я хочу реально пельмень попробувати. Прикриваєш пельмені. Чекаєш. Давай. Кажи. Дістаємо масло. Дістаємо масло. Щоб попа не погасла. Пельмені зварилися, вимикаємо вогонь. Кидаємо масло. Кидаємо масло. Щоб попа не погасла. Я жартую, жартую. Закривай. Закриваємо. Чекаємо. І дістаємо тарілочки. Для тих, хто любить з ложкою пельмені їсти, глибока тарілка. Для тих, хто любить їсти пельмені без ложки, мілка тарілка. Насипаємо. Гарно пахнуть. Ого, прикольні пельмені. Досить. Лавровий лист кладемо. Десь не скасувати. Кетчупом можна їсти. І з вилкою трошки юшки, ну нічого, так і буде. Що було, то й було. Ось вилка. Кетчупом. Всім смачного і до побачення. І до наступних я готую.